Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. У Кропивницькому сформували гендерний портрет міста. Про це повідомили у Асоціації сприяння самоорганізації населення. Проєкт в обласному центрі реалізується вперше. Про це теж дізнаємось сьогодні. Чому? Гендерний портрет Кропивницького містить вичерпну інформацію про всі галузі життєдіяльності мешканців. При цьому використовувати його можна буде під час довгострокового планування, оскільки дослідження спиратиметься на вибірку 5-річних даних. Можна буде досліджувати динаміку та тенденції розвитку певних галузей соціально-економічного життя. Про це заявила Алла Волошина, яка представляє всеукраїнську громадське об'єднання «Асоціація сприяння самоорганізації населення». Добрий вечір, Алло. Доброго вечора. Ми попереднього разу, коли з вами зустрічалися в цій студії, це був грудень минулого року, ви анонсували завершення цієї роботи під назвою «Гендерний портрет Кропивницького». І ось нарешті це сталося? Це завершений документ? Ми можемо про це говорити, як вже... Так, це завершений документ. Ми можемо говорити вже як про максимальний збір статистичних даних в одному документі. Дійсно, про різні галузі – демографія, міграція, охорона здоров'я, порушення, там, злочинність з розподілом за статтю по місту Кропивницьке. Давайте від таких більш загальних образів цього проєкту підемо. Говориться про те, що увійшов у десятку найкращих ініціатив. А хто обирав цю десятку найкращих ініціатив і що на першому місці? Якщо щось інше, то чому ми говоримо сьогодні про гендерний портрет? А чому ви не взялися за ті проєкти, які в цьому переліку найкращих ініціатив попереду нас? Найкращих ініціатив ще серед кого чого? Найкращих проєкт Асоціації сприяння самоорганізації населення увійшов у дев'ятку. Угу. Найкращих ініціатив України. Це ваша інформація, я взяв її з ваших джерел, з вашої сторінки. Ага, з нашої сторінки. Дивіться, напевно, малося на увазі, що гендерний портрет міста Кропивницького формувався за донорської підтримки, за підтримки донорських коштів. На донорські конкурси подається багато проєктів, і тільки 9 із них, участь в цьому конкурсі брало близько 50 проєктів, і 9 тільки були обрані, як ті, які найбільш актуальними є для там, регіону, в якому вони будуть реалізуватися. Компетенція організації, там, організація спроможна реалізувати цей проєкт вчасно, якісно, в повному обсязі і дотримуючись термінів. І саме тому він війшов в дев'ятку найкращих. Угу. Гаразд. Для кого призначено? Якщо я правильно розумів, в паспорті проєкту можна прочитати для кого. Да? Власне, в самому гендерному проєкті там є міський голова, там є управління і відомства, інформація яких аналізувалася в проєкті в гендерному. Так, інформація, яких аналізувалася, він буде дуже корисний депутатам, місцевим депутатам, громадським активістам і громадським організаціям, які працюють над там покращенням соціально гострих питань, да? Соціально гострих якихось викликів, які має наше місто. Він буде також цікавий і бізнесменам, впевнена в цьому. Дивіться, от в гендерному портреті якраз от наочно виявлено, що місто Кропивницьке єдине в Україні, яке не має приватних шкіл взагалі. В основному дошкільні і шкільні заклади, в основному такі є комунальної форми власності. І тільки один дошкільний заклад державної форми власності. Це ареал для розвитку бізнес-ініціатив в цій сфері. Чому аналізувалося лише кілька показників? Я їх назву. Демографія, політика публічного управління, охорона здоров'я, освіта, порушення та домашнє насильство і громадсько-політичне життя і зайнятість та безробіття. Міграція також. Міграція. Так. Ну, зайнятість, безробіття, можливо, можна пов'язати з міграцією. Чому лише ці аспекти? Їх же набагато більше, насправді. Лише в такому випадку ми можемо говорити про якусь об'єктивну картину. В цьому випадку ми також можемо говорити про об'єктивну картину, але в цих сферах. Звичайно, сфер дуже багато. І
Ми виділили для себе ці як пріоритетні, тому що вони є найбільш показовими для будь-якого міста, будь-якого регіону. Це ну, класика, класичні розділи формування гендерного портрету, класичні розділи для аналізу. Вони, знаєте, так точково вимірюють, ну, оскільки гендерний портрет для міста Кропивницький складається вперше, от, він послужить базою уже для вдосконалення. Є від чого відштовхнутися, є де саме докласти зусиль, щоб покращити нашу місцеву політику. Що скажуть вам ваші, якщо не опоненти, то ті колеги, які або не брали участь в цьому проєкті, або ну, скептично до нього ставляться, до його практичних наслідків. Ну, наприклад, ми беремо демографію і бачимо, що за всіма показниками, вивченими вами в гендерному проєкті Кропивницькому, видно, що за демографією жінок у нас більше. Так. Далі. Політика публічне управління. Тут ми бачимо, що жінок у нас менше, як в державних органах влади, так і серед депутатського корпусу. Далі. Охорона здоров'я. Ми бачимо, що жінок у нас там більше хворіє на якісь там окремі захворювання і так далі. Мій натяк вам зрозумілий. Угу. Всі скажуть, ну це навіть не гендерний портрет, це феміністичний портрет міста. Тобто ви захищаєте окрему категорію населення, власне, половину населення, більшу половину. Ми представляємо інтереси, насправді, всіх категорій населення. От ви торкнулися охорони здоров'я, так? Жінки дійсно... Там, якщо прослідкувати захворюваність, так більше хворіють там на рак, захворюваність на рак взагалі зростає, та чисельність. От, але помирають від цієї хвороби більше чоловіків, ніж жінок. І тому програма от соціально-економічного розвитку, от охорони здоров'я, так, має бути спрямована на те, щоб на програми профілактики, раннього виявлення цього захворювання у чоловіків. Це якраз концептуально має бути програма спрямована для допомоги мужчинам в певному віці. І навряд чи можна вважати гендерний портрет феміністичним. Статистика по демографії дійсно свідчить, що в місті Кропивницькому більше жінок, ніж чоловіків. Ця статистика, вона... Для України традиційна. Україна взагалі за статистикою, знаєте, це жіноча країна. Жінок тут більше, ніж чоловіків. Але в політиці, там, де приймаються рішення, жінки представлені в рази менше. Серед депутатського корпусу міста Кропивницького цього і попереднього скликання 75-86% мужчин. Шість депутаток із 42 депутатів Кропивницької міської ради. Да. Так і є. І ми з вами вже попередньо обговорювали, да, коли зустрічалися минулого разу, чому жінки не йдуть в політику. І це, власне, питання, чому жінки не йдуть в політику. В місцевому самоврядуванні також більшість жінок. От, але саме на ключових посадах, там, де приймається... Ви відокремлюєте це в дослідженні, да. Тобто присутність жінок у виконавчих органах, вона є цілком пристойною, фактично адекватною чоловічому наявності. Набагато більше. А ось на керівних посадах, ну гаразд. Так. Слухайте, 5-6 блоків, за якими складається гендерний портрет Кропивницького. Більшість інформації ви взяли з шляхом... надання чи надсилання інформаційних запитів. Так. Ну, наприклад, охорона здоров'я. За кілька років. Так. В чому новина цього гендерного портрету в блоці охорона здоров'я, наприклад, для Оксани Макарук, яка очолює департамент охорони здоров'я у Кропивницькому? Напевно, для Оксани Макарук новиною тут не буде нічого. Вона володіє цією інформацією. Новиною буде для тих, хто професійно не займається охороною здоров'я, але дотичний до формування політики. Бо охорона здоров'я, от напрямок охорони здоров'я, він же ж не існує сам по собі. Точно так же, як напрямок там протидія домашньому насильству. Не можна... Всі напрямки там політики, вони переплетені між собою. Наприклад, можливо, для пані Макарук буде важливо знати, що починаючи з 20-літнього віку,
ну, для пані Макарук, то вона точно знає, для всіх інших, починаючи з 20-літнього віку, чоловіча смертність в 3-7 разів перевищує жіночу. Тут якраз мають бути програми, спрямовані на підтримку. На захист чоловіків, скажіть на це. На підтримку чоловіків. На підтримку, гаразд. Гаразд. Тим не менше, ви сказали для всіх. Це означає, що, ну, вжили таку фразу, це означає, що гендерний портрет буде у вільному доступі і так, користуватися цими даними можуть всі? Абсолютно. Він буде у вільному доступі після того, як ми остаточно узгодимо текст, бо там є ще от станом на зараз уточнюються дані. Як тільки все буде, він з кінця лютого буде у вільному доступі, ми в лютому, ну, в цьому місяці, да, проведемо круглий стіл, де зберемо всіх абсолютно дотичних до формування та реалізації державної політики, включаючи журналістів, громадські організації, депутатський корпус, представників місцевого самоврядування, абсолютно всіх, для того, щоб нам об'єднати зусилля і подумати, як краще спланувати нашу діяльність на території нашого міста, щоб було жити комфортно всім, і всі могли реалізуватися. Давайте повернемось до процесу збирання інформації, адже це був інформаційний запит. Тобто так, до того чи іншого управління, міської ради, надсилався інформаційний запит з проханням надати ту чи іншу інформацію. Так. Я так розумію, що це був не чіткий алгоритм, за яким ви обирали цю інформацію, яка вам була потрібна для формування цього портрету, ви її обирали на власноруч. Чи не означає це, що гендерний портрет Кропивницького в певній частині вийшов, ну, скажімо так, авторським проєктом Алли Волошиної і її команди, якщо хочете? Угу. Можна сказати і так. Ми надсилали інформаційні запити до розпорядників інформації. Це і головне територіальне управління статистики, це управління там поліції, да, територіальна міграційна служба. На основі методології. Тобто ми спочатку з командою Алла Волошина і експертки, да, сіли, подумали, чого ми хочемо. Да? Чим гендерний портрет має слугувати далі громаді як практичний інструмент. Звичайно, ми не могли розкинутися абсолютно на всі напрямки. Ми обмежені в часі, ми обмежені в бюджеті, не забуваємо, що це донорські кошти. Ми обмежені також в часі, да, відповіді розпорядників інформації. Ми подумали, які блоки будуть станом на зараз найважливіші інформаційні блоки, так, щоб, зібравши їх в один документ, ми чітко бачили картинку, от наочну картинку, що собою зараз в гендерному розрізі представляє наше місто. Де зараз прогалини, де б ми могли покращити ситуацію, на що ми можемо спрямувати, от, точково спрямувати свої зусилля. Бо це для міста Кропивницьке, дійсно, вперше проводиться. Ну, цікаво, там багато дуже графіків. Ми, перепрошую глядачам, їх не будемо їх показувати вам, тому що їх насправді дуже багато. Ну, власне, це лише графіки. Сам документ можна буде знайти, так розумію, на сайті міської ради скоро. Так. Про що графіки? Графіки, наприклад, про кількість одружень і розлучень за певний період. Яка практична користь, наприклад, з цієї інформації? Дивіться, якщо ми співставимо кількість розлучень за певний період і шлюбів, далі співставимо інформацію, яку ми отримали від міграційної служби стосовно там переміщення населення. Потім ми подивимося інформацію про те, що кількість самоушкоджень, тобто коли люди накладають на себе руки самостійно і з власної ініціативи. Самогубство. Так, самогубство. Так, я це маю на увазі. Кількість злочинів і хто, в якому віці їх чинить, так? Зіставимо цю інформацію, ми подивимося, от власне, що чоловічі програми в місті Кропивницькому мають бути посилені, бо починаючи з 35-річного віку, чоловіки міста Кропивницьке потрапляють в зону ризику. Ними найчастіше скоюються злочини там в різних сферах. Найчастіше
Ну, домашнє насилля взагалі має чоловічий профіль. І чому? Тут питання, чому відбуваються ті речі, які нам не подобаються в нашому житті. Можливо, чоловіки не можуть себе знайти. Да? Там в роботі. Можливо, треба робити програми, спрямовані на підтримку сімей. Там, а чому ви говорите «можливо»? Чому ви вживаєте слово «можливо», а не вживаєте слово «необхідно», «однозначно», «без варіантів»? Адже в такому разі, як я розумію, ваші слова дають певну варіативність, багату варіативність застосування гендерного портрету. Тобто, можемо робити, можемо не робити. Можемо спробувати, а можемо не спробувати і подумати, що зробити інакше. Тобто, немає прямої дії. Пробувати треба однозначно. Пряма дія буде полягати в тому, що після оприлюднення гендерного портрету будуть сформовані декілька тематичних груп, які будуть працювати далі над формуванням програм. Знову ж таки, соціально-економічного розвитку, ґрунтуючись на даних, співставляючи графіки і діаграми, які знаходяться, власне, тут. І однозначно можна буде сказати тільки після рішення цієї робочої групи. Це можна буде сказати однозначно. Ось, ми будемо робити це і це, і це, ґрунтуючись на цих даних. Поки я представляю гендерний портрет, однозначність може звучати тільки від Алли Волошини. Угу. А в політиці міста Кропивницький це, звичайно, буде варіативність. Саме зараз почу. В моїх устах це варіативність. Вам не здається, що навіть робоча група буде неспроможна абсолютно чітко і правильно зрозуміти гендерний документ під назвою «Гендерний портрет Кропивницького», тому що переважним чином документ є відображенням статистичних даних. Статистику треба вміти читати. І навіть наші начальники управлінь, начальники департамент, начальниці управління департамент, вони не зможуть це зробити правильно, якісно. І тут треба, я не знаю, управління захисту економіки, хотів сказати, управління статистики або що хтось, які скажуть, вам треба рухатись ось так, і ось так, наприклад, а не... В робочій групі будуть представлені не тільки начальниці і начальники управлінь, там, відділів і так далі. Будуть представлені представники і представниці громадських організацій. І, знаєте, колективний розум, він таки має свою спроможність. І там точно буде однозначність в напрямку руху, це перше. Друге, статистику, повірте, вміють читати начальниці і начальники. Кожен свій бік, я так розумію, чи ні? Коли робоча група, це буде об'єктивність, я впевнена. Угу. Я процитую вас. Коли ми нівелюємо всіх і кажемо, що всі мають однакові захоплення, пріоритети, це неправильно. І коли програми соціально-економічного розвитку Кропивницького формуються без урахування особливостей жінок та чоловіків, це призводить до того, що не всі повною мірою включені в життя громади. Наприклад, цей вислів прочитає чи подивиться програму один із депутатів міської ради Кропивницького, наприклад, з постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, який головним своїм завданням бачить, наприклад, асфальтування доріг або ремонт дахів, або... Ідеально. Асфальтування. Як поєднати вашу цитату з його прагненнями, бажаннями і баченням світлого майбутнього свого округу і своїх виборців, чоловік і жінок, шляхом асфальтування дороги? Як поєднати гендерний портрет із таким напрямком діяльності цього депутата? Як асфальтування дороги? Так, так. Це, звичайно, ви вмієте, Дмитро, задавати запитання. Я отак от навскидку... Ні, гаразд, ви скажете, це не для вас. Асфальтуємо дороги, це не про гендер. Ні, це про решта гендер. Питань. До речі, це про гендер. Асфальтуємо дороги, це про гендер. Бо важливо діставатися до шкіл. Вчасно, важливо. А, тоді ми відповідаємо на питання, яку дорогу треба в першу чергу відремонтувати? Яка веде, наприклад, до школи? Яка веде до школи, яка веде до садочка, до магазина. Ми тут знову ж таки стикнемося з питанням пандусів. Інклюзія, до речі, дуже важлива частина гендерного портрету. Я цього не побачив в гендерному портреті. Я перепрошую,
Чи в моєму документі цього розділу просто не було? В вашому документі, напевно, цього розділу ще не було, який я вам надсилала попередньо. Знаєте, в місті Кропивницький народжується велика частина дітей з особливими потребами, але в загальноосвітніх школах вчаться тільки 93 чи 95 в усіх середніх навчальних закладів комунальної форми власності. І питання, чому ми викреслюємо цих людей, цих дітей зі свого життя? Далі ми викреслюємо не просто дітей, ми викреслюємо ще сім'ї, знову ж таки. Це мама і тата. Як правило, да, чоловіки йдуть з таких сімей. Мама залишається там або сам на сам, або вже зі своєю батьківською сім'єю, з питанням, яке має вирішити. І де працює ця мама? Як вона реалізується? Чи щасливою вона почувається? Як розвивається дитина? Це також питання гендерного портрету. І важливо, звичайно, щоб дороги в місті Кропивницькому були асфальтовані. Гаразд. Ще одне питання щодо доцільності і правильності обраного напрямку. Так. Ми з вами колись говорили про те, що у Кропивницькому, можливо, не з вами, можливо, я просто запам'ятав, не запам'ятав, у Кропивницькому створять посібник з гендерного бюджетування громади. Посібником з гендерного бюджетування зможуть користуватися громади під час формування програм розвитку от тих самих соціально-економічних програм. Тобто є посібник, кожен, хто причетний до формування цієї чи іншої галузевої програми з розвитку, бере цей посібник і використовує його. Що спільного між бюджетним портретом і посібником з гендерного бюджетування? Дивіться, посібник з гендерного бюджетування, він уже є. Ми вирішили під час реалізації проєкту просто не дублювати напрямки, він уже є. Він створений на всеукраїнському рівні, також за підтримки програми, за підтримки донорських програм. І зараз члени робочої групи беруть гендерний портрет, який їм задає там тренди, да, напрямки діяльності, що на ці питання треба звернути особливу увагу. Беруть посібник з гендерного бюджетування, дивляться, як краще зробити. Угу. Тим більше, що ми на початку реалізації проєкту провели тренінг для робочої групи, яка формувала бюджет міста Кропивницький ось на цей період. І люди вже знають, вони розбираються, яким чином враховувати цю гендерну складову. Актуалізувати інформацію, звичайно, завжди не пізно. Ми завжди поруч, можна отримати консультації. І я впевнена, що також в складі робочої групи буду працювати. А коли ви зможете сказати, що гендерний портрет міста, документ, над яким ви закінчили працювати буквально щойно, справді позначився на процесі формування тієї чи іншої програми, або загалом всіх програм соціально-економічного розвитку Кропивницького, коли ми це зможемо відчути? Під час процесу формування бюджету вже на 2020 рік, чи, можливо, під час процесу коригування бюджету на цей рік? Коли це може бути вперше? І ви скажете, так, бачите, вони прочитали те, що ми зробили, депутати міської ради і начальники, і начальниці управління. Власне, наша робота вплинула на те, що ця програма тепер виглядає ось так, а не так, як було там тиждень тому. Під час коригування програм соціально-економічного розвитку, які вже діють в місті Кропивницькому, от ми зможемо це чітко відчути. Не тільки в наступний довгостроковий період, а вже зараз. Бо робочі групи будуть сформовані уже зараз. От, принаймні, на це є політична воля міста, і це дуже добре. Далі, і в довгостроковому періоді, правильно, от ви абсолютно кажете, коли наступні програми соціально-економічного розвитку будуть уже формуватися з урахуванням гендерного портрету раз, бюджет міста буде формуватися з урахуванням гендерної складової два, і третє, те, що в короткостроковій, знову ж таки, перспективі коригування бюджету міста з бюджет міста, який буде адекватно відповідати скоригованим програмам соціально-економічного розвитку, які вже діють в місті Кропивницькому. Я вам дякую. Алла Волошина, Всеукраїнське громадське об'єднання «Асоціація сприяння самоорганізації населення». Говорили ми сьогодні про гендерний портрет Кропивницького.
Подібний документ вперше з'явиться в обласному центрі. Я так розумію, що навіть в області подібного ще не було. Область Кіровоградська має гендерний портрет. Слухайте, область має, місто ні. Наступну програму присвятимо тому, чим відрізняється портрет області від портрету міста. І чи не включений портрет міста має бути в портрет області. Але це вже наступного разу. Це була тема дня. Дякую, що дивилися.